Весна та наближення літа реанімують український туризм. І хоча пандемія болісно вдарила по цій сфері, наші підприємці не втрачають оптимізму і вигадують нові пропозиції для відпочивальників. Перша шпальта вирішила дослідити ринок і з'ясувати, які новинки чекають на українського туриста найближчого сезону. Сьогодні перша така розповідь. Це дуже нестандартний відпочинок. Переконайтеся самі. Закриті кордони спонукають українців шукати нові місця для відпочинку в рідній країні, а власників туристичного бізнесу ставати вигадливішими на цікавинки. Світлана та Марія влучили в яблучко. 3 місяці тому вони створили міні-готель. І незвичайний. Це не просто будиночок у лісі, а хатинка на дереві. Я мандрівниця. Дуже багато об'їздила країн та цікавих місцин. І коли почався локдаун, я почала для себе шукати якесь місце для усамітнення. З'явилася ідея зробити таке місце для усамітнення в лісі. Будинок на дереві – це така дитяча мрія. І це ексклюзивно. Киянин Максим та його син Марсель щойно кілька днів відпочивали в цьому міні-готелі. Це нагадує якусь казку. І ми не помилилися у виборі. Дійсно, казка жити у лісі. Сподобалася тиша, повітря, те, що знаходишся на висоті. Сподобалося те, що ти розпалюєш багаття. Панорамні вікна, сидячи на дивані, дивишся на ліс, дерева. Дуже заспокоює. Забуваєш про всі проблеми. І думки такі чисті та правильні з'являються. Відпочивальники тут збирають гриби, гуляють лісом і самі про себе дбають. Це теж фішка готелю. Тут треба рубати дрова, тут мангал, тут ліс, дика природа, приходять тварини, тут є дикі кабани. Під час будівництва до нас приходили сюди 3 величезних лося. Учора бачили оленя. Тепер усе оглянемо детально. Так, це в нас вітальня, в якій є ось така піч на дровах. Її достатньо для того, щоб протопити весь цей будиночок, обидва поверхи. До речі, тут дуже тепло. У двоповерховому будинку є всі необхідні зручності. Світло, холодна та гаряча вода, посуд для різних потреб, інтернет, ба навіть сигналізація. Помешкання має 2 спальні і розраховане максимум на 6 гостей. Ми передбачили такий великий холодильник, тому що люди дуже багато їжі з собою привозять, і щоб готувати тут. Так? Тобто, а тут? Тут у нас санвузол. Ага, ну такий санвузол, як у квартирах. Так. Так, тобто все є. Рушники. Фен. Все як у справжньому готелі. А це родзинка міні-готелю. Душ із лісовим краєвидом. Такого фішка душу, мабуть, ніде нема. Ти можеш купатися в душі і дивитись на дерево, на ліс. Ніхто тебе не побачить. Відчуття об'єднання з природою. А, до речі, тут дуже такий класний аромат. Так пахне, як у дитинстві. Так, ми використовуємо для обробки деревини, використовуємо натуральну ляну олію. Це натуральний матеріал, він так гарно передає фактуру дерева і залишає такий приємний запах. А тут вже зона барбекю. Так, тут у нас є ось такий от місток. Ага, я перша? Так, прошу. Добре. По ньому не можна впаду прийти. Ось. А, класно. Тут, тут можна готувати от на цьому кругу. Тобто там дрова горять, тут можна складати їду і готувати. Споруду виготовлено за спеціальною технологією. Тож дерево, на якому оселився готель, не постраждало від його будування. Марія каже, на подібний проєкт, як у них, потрібно щонайменше 50 тисяч доларів. Утім, бізнес себе виправдовує. Будинок на дереві дуже популярний, від клієнтів відбою немає. Хоча вартість доби проживання немала. У буденні дні 7900, у вихідні 8900, у свята 9900. Експерт з питань туризму запевняє, подібні готелі дедалі набуватимуть популярності. Українці, хоча й мусять лишатися удома в Україні, але прагнуть чогось цікавого.
Цього року буде так, як і минулого року, в першу чергу це внутрішній туризм. Тобто українці будуть подорожувати Україною. Здебільшого вони будуть обирати місця, які не так далеко знаходяться від їхнього міста проживання. Але разом з тим будуть і користуватися такі традиційні маршрути, як на море або в ліс і гори. Тож підприємцям у сфері туризму коронавірус не лише завдає збитків, але й надає гарний шанс для розвитку. Я би дуже хотів, щоб індустрія гостинності використала цей шанс, тому що другий рік вже в них є представників закладів розміщення, у представників локального бізнесу можливість саме отримувати трафік дуже дешево, тому що він не може виїхати, і тому людина шукає собі щось всередині країни. І тут дуже важливо зробити якісний сервіс і помірні ціни.